Київ «Голос». «Голос» з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ FM. Ну що ж, вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ FM. Ми так само транслюємося в ефірі телеканалу Київ. Продовжуємо програму «Київ Голос». Олесь Маляревич, депутат Київради, фракція «Удар» у нас в гостях. Пане Олесю, вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. У нас вже день розпочався, тому що ми тут з самого раночку. Ну що ж, пане Олесю, давайте будемо говорити з вами і про Русанівку безпосередньо, і про проблеми міста Києва. Тому, шановні пані та панове, оголошуємо наші телефонні лінії відкритими. Можете писати на наш студійний вайбер 098-009-98-98. Там ми приймаємо і зачитуємо абсолютно усі ваші повідомлення. Тому пишіть, ставте питання, тому що Олесь Маляревич безпосередньо знає все, що відбувається як в Русанівці, так і безпосередньо в усьому Києві. І Дніпровському районі. І Дніпровському районі. Зокрема. Зокрема, так. Значить, давайте розпочнемо ось з чого. У нас вулиця ентузіастів. Як ми, до речі, з вами анонсували, ні, спочатку прогнозували, потім анонсували, потім затверджено говорили, і зараз вже оголошуємо те, що ремонт розпочався на ентузіастів. Розкажіть, що там буде, скільки триватиме ремонт і так далі. Трошки історії. Мер Києва Віталій Кличко в 17-18 році зустрівся з колишнім мером Нью-Йорку Майклом Блумбергом. І вирішили зробити ентузіастів. Засновником фонду Bloomberg філантропії. І у цього фонду є програма по створенню, проєктуванню безпечних вулиць, безпечних районів міст. Ось. І запропонували виділити 100 тисяч доларів для того, щоб направити в Україну експертів, урбаністів, транспортників, які будь-яку вулицю міста Києва зроблять найбільш безпечною. Мер Києва разом з першим заступником мною визначили, що це буде вулиця ентузіастів, тому що Русанівська громада найбільш завжди була активна. І до нас направили експертів з Турції, з Стамбулу, урбаністи. Це було два воркшопи, це було 35 мешканців різних категорій, з віком і можливостей фізичних, там діти, похилого віка люди. Розробили проєкт, рекомендації. Потім цей проєкт, який турецькі експерти презентували в Києві, втілили вже наші транспортники, проєктувальники. І порахували, що такий крутий проєкт, який повна реконструкція, враховуючи всі сучасні засоби збереження життя і здоров'я людини, дуже дорого реалізувати. І 3 роки не могли наважитись це зробити. Нарешті наважились, і дуже добре, що цю роботу вулицю ентузіастів реконструкцію буде виконувати, я вважаю, одна з найбільш найкращих компаній будівництва доріг в Україні. Чому саме ентузіастів? Чому обрали саме її? З яких міркувань? На той момент Русанівка – це було мій округ. Зараз мій округ значно більше, це Південдніпровського району, округ номер 6. І мені доручили займатися цим проєктом з боку міської влади. І там вже кажуть, що була залучена громада. З громадою треба працювати. Русанівська громада була найбільш організована і вдячна до такого процесу. Тому ентузіастів – це найбільша вулиця. У нас набережна була зроблена під Євробачення, а ентузіастів – така парабола, вона форму параболи має. Це вулиця, яка фактично навколо Русанівки йде майже 4 кілометри. Дуже така потужна, важлива і, можна сказати, стратегічна для цієї території, цього району. Чи заплановано оновлення житлового фонду, тому що він там все ж таки трохи застарілий, я перепрошую? Згідно з законом про ЖКХ, житловий фонд оновлюється виключно по програмі співфінансування. Щодо програм співфінансування, Русанівка теж один з лідерів в місті Києві. І у нас цього року 9 будинків, майже на 16 мільйонів гривень, використали коштів міського бюджету по програмі співфінансування. Це коли власники будинків організовуються, витрачають 5-10-15% власних коштів і роблять ремонти. Тобто міська влада взагалі має витрачати напряму бюджетні кошти на дороги, на транспорт, на лікарні, на школи, на садочки, на парки, але не на відновлення приватної власності. Так каже закон. Ні, абсолютно я з вами погоджуюсь. Просто дуже хотілося б бачити Русанівку такою суперблискавичною, знаєте. Не? А от зараз трохи все ж таки житловий фонд бажає кращого. Ну, намагався зняти там квартиру, це було непросто. Дуже часто Русанівка взагалі це поле для експериментів найбільш таких. Якщо там культурний центр, то давайте Краків зробимо. Якщо там відновити перший в Києві комунальний стадіон, Русанівець, там перше система поливу комунальної території, Русанівська набережна. Ну, такі, знаєте, речі. Перший, найбільш, взагалі, на всю країну класний проєкт по будівництву школи разом з міжнародними партнерами. Це школа ОРТ на Шамо-5, теж Русанівка.
Просто цим треба цим всім займатися, от ми і займаємося. Скільки взагалі, от, на вашу думку, на відновлення якихось от подібних до вулиці ентузіастів, скільки взагалі треба коштів загалом для міста Києва? За скільки років? Ніколи ніяких коштів не вистачить, дуже багато. На вулиці ентузіастів роблять монументально. Ви, якщо зараз там проїдете, там копають навіть повністю з приймальну мережу на 4 метри в глибину. Ось, і ця вулиця можна буде вже там, окрім там верхнього шару асфальту, там десь там років через 10-12 ремонтувати поточно, не чіпати. А на цей рік, на наступний рік виділено на дороги десь 3 мільярди. Ось, це небагато, тому що нас дійсно значно більше треба зробити, але це й немало. Ось. Ну, це, власне, наші кошти, тому що у нас немає підтримки з державного бюджету, ви знаєте. Все, все в місті Києві робиться за рахунок податків киян. До речі, про бюджет. От ви з язика зірвали. Як би зараз, в умовах нинішньої ситуації, спостерігаючи, ну, не беручи за увагу конфлікт КМДА та Офісу Президента, як ви бачите зараз все ж таки якесь, ну, не співфінансування, але вирішувати спільні виклики щодо там ремонту доріг, тих самих мостів, але спільним коштом, щоб від держави була якась допомога. Це політичне рішення, чи практично це неможливо? Ну, без політики тут не обійтись. Ви знаєте, що зараз міст Кирпи добудовує держава, Мінтранс. Ну і добре, нехай добудовує, тому що вони нам її не передавали і не добудовували. А зараз кажуть, ми добудуємо. І дійсно там роботи розпочались. Якщо це буде зроблено, супер. Хай роблять, тому що нам не даєте, так хоч самі зробіть. Почали. Міст Патона грошей нам не дають. Державної субвенції у нас немає. Ну, але у нас є надійні європейські партнери завдяки Віталію Кличку. У нас буде фінансування європейське, кредитне на міст Патона. Так само, як на придбання транспорту, можливо, чули. Вперше взагалі в історії України муніципалітет, це місто Київ, залучить 100 мільйонів євро на купівлю транспорту. Ну, там задекларована 1,85 ставка, але буде фактично 0,85. Але це транспорт же не білоруський, правильно? Ні, це буде 50 мільйонів євро на тролейбуси і 50 мільйонів євро на вагони метро. Тролейбуси у нас Богдановка робить. Тролейбуси у нас виробляють, і Богдан виробляє, і виробляє в Броварах. Вже виробництво тролейбусів є, і Харків вже купував. Днями Андрій Садовий, мер Львова, передав першу партію трамваїв львівських. Він акцентував увагу на тому, що це за рахунок Європейського банку з розвитку та інвестицій даються гроші. Втім, ці гроші даються на львівську компанію «Електрон». Ці трамваї робляться, гроші залишаються у Львові, трамваї є у Львові. Тобто це такий собі внутрішнє наповнення і бюджету, і робочі місця, і продукція у вигляді трамваїв. Чи йде мова про те, що і львівські трамваї, так само там тролейбуси, трамваї, електрон можуть бути у Києві? Це питання тендерів чи знову ж таки політична воля? Ну, це в першу чергу питання тендерів, тому що ми не можемо. А давайте купимо там криворізький якийсь там продукт або там львівські. Це тендери, і тендер треба виграти. Але дійсно ми прагнемо, щоб нас купували український продукт. От те, що тролейбуси виробляють в Броварах, до речі, виробництво тролейбусів в Броварах, воно дуже тісно пов'язане з Богданом, тому що, наприклад, електроніка і автоматика вся робиться в Броварах і їде вже там до Луцьку на завод Богдана. От ці виробництва поєднані, і я дуже хочу, щоб на тендерах Прозоро саме вони виграли, щоб ці 50 мільйонів на тролейбуси залишились фактично в київському регіоні, в Броварах. Тобто у нас є такий свій приклад Львову. Стосовно трамваїв, мер дуже часто, його дорікали, що ми купуємо польські ПЕСа. Але дійсно, просто мер вирішив, якщо купувати, то якісний, перевірений європейський продукт. На той час у нас не було українських трамваїв, які були здатні вийти на лінії масово, наприклад, і лінію швидкісного трамваю повністю покрити сучасним рухомим складом, який не буде ламатися. Якщо Львів зараз, за рахунок цих коштів, розвине власне виробництво, у них буде всі шанси вигравати тендери. Український продукт виграє у польського. Це точно. Так само, як тролейбуси виграють будь-яку іншу конкуренцію. Андрій Садовий так само популяризував це питання, мовляв, чому львівські трамваї не можуть купити по Україні, тому що у нас немає закону. Я можу помилятися юридично, втім цей закон, він відкриває двері для власного виробництва. Тобто дає привілегії, дає пріоритети на власне виробництво. Що це за закон? Тому що дуже давно про нього говорять. Деталі закону не знаю, але чув. Ні, ну там, його немає. 10% там продукти українські, там якісь там плюс бали на тендері. Що там 20, 30, 40, тобто якщо там 40% вже відсотків це український виробник, то там взагалі в нього 100% шанси виграти навіть з вищою ціною.
Угу. От такий закон є, я його ще не вивчав, але виробники про нього вже знають і дуже оптимістично налаштовані. Ну ви бачите, і тролейбуси на цей тендер йдуть, кажуть, що ми будемо поставляти для міста Києва тролейбуси, вони вже впевнені. Мабуть, угу. Тому що цей закон працює. Ну ви як сприймаєте цей закон? Позитивно чи можливо? Ще не позитивно. Ну, я дуже хочу, щоб гроші, які ми тим більше беремо в кредит, залишалися тут, працювали на українську економіку. Mm-hmm. Щоб ви розуміли, Богдан, ну, це, мабуть, комерційна якась інформація, вони за останні роки було 600 людей, як працювало, зараз там 170 залишилось, тому що не вистачає замовлень. А в Броварах завод, який тролейбуси, було там 50, а зараз 170. І буде збільшитись. Mm-hmm. Якщо не отримається замовлення, людей буде ще більше працювати. Ні, ну, направду кажучи, у нас... Тобто в Броварах будуть робити краще маршрутки, ніж робить Богдан? Це про тролейбуси. Ну, я хочу про маршрутки вже перейти. В Броварах роблять і тролейбуси, і роблять автобуси, і роблять автоматику для інших компаній, які виробляють транспорт. Ми про маршрутки ще окремо говоримо. Так, я хотів вже перейти на маршрутки. Зачекай. Там дуже багато молодих людей, айтішників, сидять, працюють і роблять всі мікросхеми. В Броварах, до речі, майнять біткоїни, я знаю, дуже активно. Напевно, на корпорації Богдана. Дивіться, останнє питання щодо, знову ж таки, тролейбусів. Чи правильно розумію, що зараз, здається, чи не одна з найбільш великих закупівель тролейбусів буде у Києві, якраз яка припадає на от останню інформацію. Скажіть, будь ласка, чи говориться про те, що Київ буде розвивати тролейбусні мережі, збільшувати їх, можливо, десь нові мережі протягати? Що вам відомо? Ми не будемо збільшувати тролейбусні мережі, але ми повністю діючі мережі, вони у нас достатньо поширені в місті Києві, заповнені новим рухомим складом. Тому що коли тролейбусів не вистачає, на їх місце виходять автобуси. Інколи комунальні, а ще гірше, коли приватні перевізники, такі, як були раніше. Але зараз, ви знаєте, по приватним перевізникам теж у нас іде така політика достатньо жорстока. Ми підняли стандарти Євро 5, всі ті опції, які є в комунальному транспорті, великому. Такі саме зараз вимоги і до приватних перевізників. Кепки зняти, шансон вимкнути, правильно? І не тільки. І не тільки. От у нас пишуть, пан Олександр пише, доброго ранку, питання, чому не працюють чернігівським автозаводом, вони зробили чудовий трамвай. Нехай пропонують місту Києву. Я знаю, що чернігівський трамвай десь місяці 4 тому в місті Києві на один день приїжджав поїздити по місту, потестити свій продукт. І навіть вони за це місто Києву платили гроші. Але спустило гроші. Ні, він поїздив. Ну, це розумієте, це бізнес, це виробництво. Вони мають зі своїм продуктом приходити і вигравати в тендері. Якщо вони згодні, подаватись в антимонопольний комітет. На швидкісному трамваї на Троєщині Віталій Кличко тестував новий трамвай «Татра Юг». Це, до речі, так само дуже потужний виробник українських трамваїв, які себе доволі хорошо і добре зарекомендували. Відмова від маршруток. Днями побачили новину про те, що замість звичних нам вонючих богданів маршруток, натомість... Чому ти одразу так принизливо до богданів? Це не принизливо, це фактово. Замість цих богданів жовтих у нас тепер все частіше закуповуються гібридні автобуси. Вони вже були на маршрутах в Європі, сюди приїжджають. Втім, вони за якістю, в разів 100 краще за маршрутки. Чия це ініціатива? Чи підтримує ці ідеї місто Київ? І чому можемо ми найближчим часом побачити замість маршруток комфортні, старенькі, але комфортні автобуси? Ви зараз кажете про ті вживані червоні мани. Мани і Вольво у нас з'явилися. Да, 150-й маршрут – це Вольво, 14 нових автобусів гібридних, і мани червоні, які зараз ще на маршруті я не бачу. Дивіться, приватний перевізник має використовувати той транспорт, який дозволений в місті Києві. Тобто, якщо він хоче вигравати в тендерах на маршрути, він має мати цей транспорт. Тому вони приватні перевізники, бачачи, що є зміни у наших правилах, вони під них підлаштовуються. Хто підлаштовується, той працює. Ті, хто не підлаштовується, вони потім цими богданами оточують нашу будівлю адміністрації і бойкотують. Або там пана Усова, каже, додому навіть приїжджали. Я бачу ті автобуси, дійсно, добре, що вони приїхали, вони так вживані, але вони достатньо сучасні, класні і, до речі, на газу. У нас газових автобусів немає в міському господарстві, тому що для цього треба перебудовувати інфраструктуру наших АТП. Ось. Тому
А у приватних перевізників є свої власні потужності, вони запаляють газом, це добре. От, до речі, про бровари я ж чому згадав, я просто пригадую перестрілку в броварах між двома маршрутними перевізниками. Згадалося воно мені так трохи. Як бути далі з приватними перевізниками, особливо, ну, наприклад, якщо буде так, чи будуть вони тиснути на виробництво нових маршруток? Приватні перевізники, порядні перевізники, це партнери міста. Якщо вони закуповують транспорт, інвестують кошти, у них нормально працюють водії, і вони, ну, Цімани, Вольво, вони ж великі, потужні, вони фактично допомагають місту комфортно перевозити пасажирів. Тому що, ну, нам треба десь ще там 450 одиниць транспорту, тролейбусів, автобусів, щоб взагалі місто поїхало комфортно і тільки комунальним транспортом. У нас таких грошей немає, навіть за рахунок кредитних коштів. Тому нехай працюють, це нормально. Тим більше, це конкуренція, до речі. Місто має розуміти, що є приватники, і люди будуть порівнювати. Якщо комунальний транспорт буде гірше приватного, то комунальний буде підіймати стандарти, і навпаки. У Києві нещодавно, ну як відносно, десь місяць тому, закрили, просто не подовжили ліцензію одному маршруту, де їздили Богдани, маршрутки, через те, що цей маршрут 100% відзеркалював маршрут громадського транспорту комунального. Йдеться про автобуси. Це дуже добрий сигнал. Тобто це дає змогу не в маршрутках товкатися, а все ж таки у більш комфортних великих автобусах їхати. Але справа в тому, що у нас, ну, не чи не половина всіх маршруток повністю відтворюють автобусні комунальні маршрути. Наприклад, 452-й з 64-м автобусом, 87-й автобус з 535-ю маршруткою на Березняки, яка їде. Тобто це по факту однакові маршрути. Чому їх це не чіпляє? Я вам скажу одну річ, про яку ніхто взагалі, ну, не знає і не думає. Інсайт. Інсайт, який з нами завжди. Якщо є комунальна лінія, ну, пасажирська, і є по цій лінії приватна, то місто Київ не може залучати кредитні кошти для купівлі муніципального транспорту на цю лінію. Ми, коли беремо кредит або витрачаємо власні кошти, ми не можемо витрачати кошти на ту лінію, де є приватний перевізник. Це створення неконкурентного поля. Тому що приватний перевізник і комунальний перевізник – це обидва перевізники, і вони змагаються за право перевозити пасажирів. Тому, якщо місто хоче оновити транспорт, воно має цю лінію зачистити, щоб там було, не було приватних перевізників. Тому зараз ми такі лінії створюємо. Якщо було десь накладання маршрутів, то при продовженні, при аукціонах ми робимо так, щоб їх з'єднували. Зачистити звучить дуже страшно. Да. Ні, насправді я прибічник комунального транспорту. Тому що це, знаєте, один із обов'язків міста Києва, взагалі муніципалітету, містян перевозити комфортно та безпечно, щоб вони дісталися на роботу, були влітку, їм було там прохолодно, а взимку тепло, щоб там дотримувалися там маскового режиму, там ковідних історій всіх, щоб це був транспорт Євро-5, коли буде Євро-6, ми будемо це запроваджувати. Розумієте, в місті комунальному транспорті значно простіше контролювати стандарти. Ось, і що треба для економіки? Щоб людина приїхала, працівник приїхав на роботу вчасно. Тому місто це має робити, ми, ну, це робимо. Але комунальний транспорт має перестати бути збитковим, тут є такий момент. Воно... Ви зараз хочете поговорити про тарифи? Ні, ми не встигнемо. Даєш 40 гривень. Не бажаєте в понеділок зранку, так? Останнє питання у нас, хвилина до завершення ефіру, якраз від нашого слухача, пан Олександр пише. Вітаю, питання до гостя. Чому за стільки років не можуть змінити покриття на вулиці Магнітогорська? Дякую. Можливо, це не ваша відповідальність? Не знаю стосовно цієї вулиці, точно не моя відповідальність. Я знаю, можу чітко сказати про Дніпровський район одразу. Але буває таке, що в планах є. От, наприклад, я спілкувався з директором автодору, у нього завжди на столі план, схема, що буде зроблено наступного року і 23-го року одразу. І, наприклад, там є вулиця Харківське шосе. От повністю Харківське шосе наступного року буде ремонтуватися. Ого, які це там будуть затори. Важливо. Ох, які там будуть затори. Дім, там зараз затори через те, що машини банально не можуть ніколи справити. А скільки разів я від людей чув, а коли зроблять Харківське шосе? І я весь час забував про це спитати. Я коли побачив, думаю, світі люди. Запланував. Я зараз добру новину несу в маси, Харківське шосе буде відновлено. Це зараз же, я правильно розумію, Юрій Федоренко, він ВО гендиректора Київавтодору, правильно? Так. Да. Ну, будемо сподіватися, що ВО гендиректора стане гендиректором і зробить Харківське шосе. Я дуже на те сподіваюся. Дякуємо вам. Дякую вам.
за дуже класну розмову, дуже, я вважаю, інформаційну. Значить, комунікаційну. Харківський масив. Значить, ті, хто будуть від'їжджати на Інтерсіті з Дарницького вокзалу, готуйтеся, можливі запізнення, тому що там будуть затори дуже великі. Краще гелікоптером там рушати, да. Володимир Зеленський вошов в чат. Олесь Маляревич був у нас в гостях. Дякуємо. Дякуємо дуже. Депутат Київради, фракція «Удар». Друзі, повтор цієї програми дивіться на YouTube-каналі «Київ.ФМ», в ефірі телеканалу «Київ», звісно, в ефірі на хвилі 98.ФМ. Діма Білобров, Олег Борисов також. І ми продовжимо далі. Далі в рамках, завтра вже в рамках «Київ Морнінг Шоу» о 8 ранку побачимось. Ну, а Сергій Ударенко та Марина Задерко далі перехоплюють інформаційну хвилю в ефірі телеканалу «Київ». Дякую всім і всім па-па.